Мирослав Білецький проінспектував хід капітального ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Свалява-Довге-Липча. За результатами відкритих торгів, служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області уклала договір із ТОВ ПБС, яке успішно і якісно ремонтує у межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво» автошлях Р-21. Ще на початку тижня у селі стройний підрядник зробив розпушування старого дорожнього покриття, потім провів регенерацію основи методом холодного ресайклінгу та встановив нижній шар крупнозернистого асфальтобетону. Минулої ночі вже влаштували верхній шар дрібнозернистого асфальтобетону на лівій полосі смуги відносно руху. Цієї ночі нанесли фінішне покриття на праву смугу. Це роблять для того, аби не ускладнювати рух і максимально забезпечити його безпеку. Зважаючи на те, що ремонтований відрізок проходить повз школу, підрядник зробить також асфальтований під'їзд пандус до воріт навчального закладу. Із дорожнього фонду для капітального ремонту автодороги Свалява-Довге-Липча передбачено 39 мільйонів гривень. За ці кошти підрядник влаштує майже 3 кілометри нового покриття.